Синій кут Іван Курелару. Чернівецька область. Червоний кут Михайло Сивоус. Закарпатська область. Рефері поєдинку Дмитро Крюков. Спортсмени, до бою! Ногами, ти спробуй щось, хоч ставати без контакту. Живі руки, руки.
Отже, спортсмен-центр. Перемогу здобув спортсмен синього кута Іван Курелару, Чернівецька область. Дякую Михайлові Сивоусу, Закарпаття. Спасибі, хлопці. І запрошуємо для нагородження Георгія Зубка, президента Національної федерації хокею. Традиційно спочатку нагородимо спортсменів, що посіли третє місце в Кубку України змішаних єдиноборств ММА-22. Це Дмитро Головченко та Артем Кулініч. Отже, бронзові призери Кубку України, тепер срібло. Михайло Сивоус, Закарпатська область. Друге місце на Кубку України. Дякую, Михайле. І неперевершений спортсмен, що пройшов, здобув перемогу в усіх колах змагання. Іван Курелару, Чернівецька область. Традиційно фото на згадку, рефері, приєднайтеся, будь ласка.